Незламна країна. Продовжуємо марафон. Продовжуємо розповідати про все, що відбувається в Україні та світі. До нас долучається Олексій Гетьмат, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни. Олексій, вітаю вас. Доброго дня. Ну, дивна яка ситуація з цими Таурусами, це німецькими далекобійними ракетами. Зранку були повідомлення про те, що від засобів масової інформації, звісно, про те, що можлива передача, тепер уже от йде поточнення, що нібито взагалі відхилили таку можливість надати Україні ці далекобійні ракети. І зазначають, в принципі, що очільник німецького уряду неймовірно стурбований цією ситуацією. Взагалом, якщо ці ракети перепрограмувати, як про це писав Шпігель, вони, власне, куди можуть летіти? Вони що, за межі України, от в бік Росії взагалі не літатимуть? Ти туди пуляєш, а вона що, розвертатиметься, летітиме далі на Крим чи як? От що значить перепрограмувати ці ракети? Ну, може, просто вони хочуть перепрограмувати, мається на увазі зменшити дальність польоту цієї ракети, для того, щоб вона літала на 200-300 кілометрів, щоб наші друзі з Німеччини не дуже хвилювалося, куди вона може політити. А що німцям німцям замало наших запевнень, як ми це зробили в британцям, як це зробили французам, і отримали і скальп, і Storm Shadow, і нема проблем, ніхто ні на кого не нарікає. Зате от ракети дуже влучно лягають по мостам. Ну, ви знаєте, справа в тому, що позиція Німеччини з початку війни. Ну, давайте не будемо ображати наших партнерів, вони все ж таки нам багато чим зараз допомагають. Дуже тонкої душевної організації наші партнери, тому не так, будемо вони ображати. З дуже тонкою душевною організацією, вони ображаються, не так їх похвалили. Не так подякували. Не так подякували, пробачте за расизм. Ну, я думаю, що все ж таки ракети ці будуть передані, врешті-решт, але що там буде з перепрограмуванням, з дальністю польоту? Ну, давайте так, це не є далекобійні ракети, бо по міжнародній класифікації вони звуться ракети малої та середньої дальності. Те, що літають до 500 кілометрів, ракети малої та середньої дальності. В німців тільки 600 таких ракет, ну, плюс-мінус, може, це така інформація, щось вони там приховують, може, є якісь таємниці. Тому передати вони не можуть, я думаю, ще не більше, ніж 20-30, ну, може, там 10%, 60 ракет, це як максимум. Начебто були розмови про те, що це рішення вже погоджено. Зараз виникає ситуація, новітня інформація, що начебто не погоджено, і що взагалі не збирається передавати нам ці ракети. Ну, як це, як це коментувати? Тому що може бути ескалація конфлікту, тому що це може образити Росію, да, чи що, чи Путін буде дуже-дуже сильно схвильований. Знаєте, інколи позиція наших партнерів, при всій нашій вдячності до них, вона викликає, ну, щонайменше здивування. Скажіть, будь ласка, ну, якщо у нас вже є комплект із скальпів і є комплект там певної ракети з Storm Shadow, для нас наскільки критично мати саме Тауруси? Для нас це вже от питання чого? Якщо у нас є вже два типи ракет, приблизно тієї самої дії, то для чого нам ще тоді й Тауруси просити? Ну, Тауруси просто далі літають на декілька. Якщо німці обмеження на них зроблять по дальності польоту? Ви знаєте, якщо б ми розмовляли з вами десь в кафе, або там десь на вулиці, я б сказав ті слова, які не можна сказати в ефірі. Ну, якщо вони зроблять дальність менше, ніж 500 кілометрів, то позаверять нахер собі ці ракети і сидять з ними і чекають, коли росіяни повторять. Вони ж кажуть, можемо повторити. Вони ж малюють на своїх автівках, на BMW, на Мерседесах, на німецьких, малюють на Берлін. Якщо вони не розуміють, що Росії треба перемагати, а хочуть з нею домовлятися, ну, ви знаєте, правильно кажуть, бійся своїх бажань, вони завжди виконуються, тільки не в той час і не так, як тобі здавалося на початку. Тому якщо ви вважаєте, що не треба перемагати Росію, і не треба нам допомагати, то ви побачите Росію знову, як вона буде рухати з Берліна. Якщо ви цього не розумієте, тому мені вас, наші шановні друзі з Німеччини, партнери, яким вам дуже вдячні, мені вас дуже шкода. Якщо ви робите страшенно, ви можете зробити страшенну помилку, думаючи, що це ви робите якісь дуже корисні речі. Ми стікаємо кров'ю, у нас гинуть кожен день люди. Ми не можемо утримати цю навалу, яку ми тримаємо
як щит всієї Європи, всі європейські цивілізації. Або розмірковувати, чи варто, чи не варто надавати ті ракети, а може вони не туди полетять, а може давайте їх припрограмуємо. Знаєте, якщо б це було розмови між такі чоловічі розмови не без кроваток, я то кажу, я просто дав би горло. А такі чоловічі розмови без кроваток от на рівні, наприклад, Залужного, Пісторіуса, Марка Міллі, от вони ж явно мають місце бути. І чи можуть тоді, наприклад, люди, які говорять однією мовою, я певен, що Залужний, Міллі, Пісторіус говорять однією мовою. Але чи можуть вони вплинути на... Справа в тому, що приймає рішення не Залужний і не керівники військових відомств, ні в НАТО, ні в Німеччини. Це приймає певні політики. Це приймається політичне рішення. Ну давайте пригадаємо, скільки років в них була, як не здавалось, дуже така впливова і дуже проєвропейська Ангела Меркель з Германської Демократичної Республіки Рода, де пересував Шредер після того, як звільнився з посади канцлера. Там зв'язки, росіяни налагоджували зв'язки і будували своїх агентів впливу дуже багато років. І от зараз все впливає на зону. Тому, ви знаєте, що можна сказати? Військові чудово розуміють про те, що є велика небезпека, і що без цієї зброї нам буде дуже важко перемагати росіян, тому що нас менше, нас всього менше. Але ми тримаємо оборону, ми навіть робимо контрнаступ. А коли сидять такі от поважні люди, дуже спокійні і благополучні Німеччини, і розповідають про те, а варте чи не варте, що сказати? Знаєте, я не хочу бажати їм зла, але я впевнений, що якщо б хоча б одна ракета навіть просто прилетіла б над Німеччиною, а не прилетіла б кудись в Бонн, в Берлін, в Мюнхен, то там риторика би дуже швидко змінилася. Ну, в НАТО якраз, зокрема, і не тільки... Передайте, як Німеччина вирішила нам допомогти, коли вже було видно. Вони чудово розуміли, що почалось повномасштабне вторгнення. Вони вирішили нам допомогти, передати 5 тисяч касок часів Другої світової війни, і це вважалося за допомогу. Ну, ви знаєте, не можна сваритися. Ну, політика – це мистецтво шукати друзів, а не шукати ворогів. Але, ви знаєте, останнім часом ті люди, ті країни, яких ми вважали друзями, інколи роблять такі дуже дивні речі, що важко це прокоментувати. Дай Боже видержки нашим політикам. І дипломати, вони люди на це підготовлені. Їх, я думаю, вчаться, як тримати... такі речі, як тримати витримку. А наші політичні лідери, я не знаю, в мене, я їм не заздрю, чесно. Можна по-разному ставитись до нашого керівництва всередині країни, але я цим людям точно що не заздрю, бо я не розумію, як можна втримати. Я не втримався, я пару разів сказав там ті речі, які, якщо б сказав хтось зі посадовців, це був би скандал міжнародний. Але от я не можу стриматися, а як ці люди примудряються втриматись, мені диву даюсь. Ну, тому вони політики, а ви військовий експерт. Ви людина військової справи, а вони все-таки дипломати. Гаразд. Олексію, скажіть, будь ласка, ми бачили рішення РНБО про те, що в Україні будуть тепер відправлені у відставку всі керівники обласних територіальних центрів комплектації. Фактично всі облвоєнкоми підуть на вихід. Як це взагалі може допомогти ті ситуації, в якій ми опинилися із набором нових солдатів для того, аби міняти хлопців на передовій? Як це взагалі може вплинути на процеси, чи не вплинути на ті процеси, які відбуваються в плані комплектації? Ви знаєте, люди, які працюють в воєнкоматах, простіше кажучи, це теж військові. Тому це не можна вважати, що їх там звільнили всіх, і як це можна всіх... А ще нема гарних. Є і гарні, 100%. Не можна, якщо є 2-3 там негідника, то казати, що всі негідники, які займають схожі посади, ні. Але це військове рішення. Будь ласка, військовий, коли зголосився служити в лавах Збройних сил чи в інших структурах військових, він, коли підписував контракт, то там прописано, що він може бути переміщений в будь-який час, в будь-яке місце країни. На протязі там він чи 3 доби дається йому на те, щоб він звільнив посаду і приїхав. Він не може
Він не може не виконувати наказу. Він сьогодні працює на посаді, наприклад, там воєнкома. Прийшло, це ж не треба погоджувати, тут не можна в суд звертатися, тут ніхто нікого не прищівлює. Прийшло просто не розпорядження, що ти їдеш служити в інше місто. Все. Єдине, що не можна робити, якщо людина нічому не винна, як то кажуть, з пониженням. Тобто давати посаду, яка не відповідає військовому звоню. Цей процес якось на комплектацію Олексію вплине чи ні? Я думаю, що вплинуть на 100%, тому що якщо туди потраплять, а це дуже було б непогано, люди, які дійсно пройшли війну, і моє особисте суб'єктивна точка зору, що це мають бути люди, які отримали поранення, які мають там якусь групу інвалідності, або обмежено придатні. Не треба, і вони рвуться на фронт, часто густо, от не треба їх на фронт, хай наводять лад всередині, бо тут, ми бачимо, скільки цих було хабарів, скільки було окулянтів, скільки було негативу, і люди з бойовим досвідом, маючи якісь обмежені можливості, але не обмежені можливості в тому, щоб організувати цей процес, я думаю, вони там стали дуже в нагоді. І я хочу вірити в те, що коли ці люди займуть ці посади, звільни, скажімо, люди, то таких випадків, якщо десь трапиться, то як виключення. Це не буде масове явище. Дякую, Олексій. Точно, це. Спасибі вам за коментарі. Олексій Гетьман був з нами, військовий аналітик і ветеран російсько-української війни. А зараз